З нардепа Миколи Княжицького суд Камбоджі зняв всі звинувачення у справі про зґвалтування неповнолітньої камбоджійки. Про це повідомляє підрозділ агенції Associated Press. Сторона обвинувачення може оскаржити це рішення протягом місяця. Нагадаю, наприкінці березня з'явилася інформація про те, що Інтерпол оголосив Миколу Княжицького в міжнародний розшук. Сам депутат назвав ці звинувачення безпідставними.